Час новин у марафоні. Для вас працюють з команди фактів СІТВ та Вікон СТБ. Головнокомандувач Збройних сил України відвідав найгарячіші ділянки Східного фронту. Зустрівся з командирами бригад, які тримають там оборону. Про це Олександр Сирський особисто написав у соцмережах. Командувач відзначив, ворог продовжує прориватися в напрямку Покровська. Жорсткі бої тривають і в районі Красногорівки. Окупанти не полишають спроб захопити Стельмахівку та Маківку. Також Олександр Сирський зауважив, що наше військо відчуває тотальний дефіцит зенітних ракет малої дальності. Саме тому українським захисникам доводиться адаптуватися та знищувати розвідувальні безпілотники ворога, використовуючи РЕБи та FPV-дрони. Що ми можемо та маємо зробити для того, аби зупинити наступ чисельно переважаючого ворога? Відповідь одна – ефективне вогневе ураження основних сил противника та його резервів на дальніх підступах. Комплексне ураження противника перед переднім краєм. Стійке утримання підготовлених в інженерному відношенні рубежів і позицій. Максимально ефективне використання всіх можливостей зброї та боєприпасів, насамперед бойових дронів, в яких ми маємо перевагу. А наша знімальна група, яка працює на передовій, повернулася від аеророзвідників 148-ї бригади. Бійці щодня проводять розвідку та наводять нашу артилерію по позиціях окупантів за допомогою американського безпілотника «Пума». Військові кажуть, їх конче необхідні системи РЕБ, щоб безпечно добиратися до позиції, а також для захисту самохідної артилерії, на яку у шаленій кількості чатують російські дрони. Карту і QR-код ви побачите у наступному сюжеті. Аеророзвідники 148-ї бригади, які тримають оборону на Курахівському напрямку, підіймають у небо безпілотник американського виробництва «Пума». І вже за 20 хвилин залітають до ворога у тил на 10 кілометрів. Десь, бачиш, це щось глуша, бо прямо в ноль кидає. На заваді стає російський РЕБ, та бійці кажуть, ці крила втратити майже неможливо. В цьому їх перевага. Через ворожий РЕБ насипиться картинка, пропадає сигнал і ми втрачаємо керування над бортом. Але навіть якщо ми повністю втратимо сигнал, борт розвернеться і полетить в наш напрямок, де ми зможемо його перехватити і вже посадити або продовжити завдання. Тож, обійшовши ворожий РЕБ, на що знадобилося ще хвилин з 10, аеророзвідники залітають у російський тил ще на 2 кілометри та знаходять ціль. Ми зараз на кілометровій висоті. І от можемо практично... От максимальний ствол. Зум, да, можна роздивитися ствол. Аеророзвідники передають координати цілі артилеристам, але ті, на жаль, не можуть здійснити постріл, бо над ними ворожий дрон. Суперкам прилетів, ворожий птах, не можуть вести стрільбу зараз. Гармати наші. Особисто нам поки може в укриття чи біля гармати чекає? Ні, в укриття, дельт. Не треба працювати. Ворожий дрон. Ну, вороже крило. Та на цьому робота не закінчується, адже безпілотник може протриматися у небі ще пару годин. Тому бійці проводять розвідку та шукають нову ціль для ураження. За цей час нам вистачає часу, щоб ми знайшли якусь ціль, скомунікували з нашими засобами вогневого ураження, ну, чи то артилерія, чи то FPV-дрони, і щоб вразити ціль і ще раз провести до розвідку. Ну, тобто багато часу у нас є. Захисники повертаються трошки ближче до лінії фронту, аби провести до розвідку, і показують нам відео своєї роботи. А це от вчора працювали, наша артилерія працювала по гарматі. От йде перше ураження, добиваємо. Прямо під ствол гарматі. Точно в ціль. Під час нашої розмови аеророзвідники отримують від суміжного екіпажу координати для роботи. Прийшли координати, Дім. Тут гармату виявили, були до нас, треба дорозвідати. Скоріш за все, мені прислали координати, скоріш за все, що будуть працювати наші FPV по неї. Поки крила летять до цілі, бійці розповідають про свою роботу, бо це вдень вони працюють переважно по нерухомих цілях. Вранці ж, коли ворог наступає, специфіка трохи інша. Кожен день намагаються прорвати якісь конкретні ділянки. Заїжджають по дві, по три одиниці, намагаються проскочити, висадити піхоту. Під'їжджають танки ворожі, теж намагаються прострілювати. Наша задача якнайшвидше виявити цю техніку і починати її знищувати на великій відстані.
В день один екіпаж аеророзвідників 148-ї артбригади вилітає на роботу до 5 разів. І кожен виліт – це щоразу знищена ціль. Зараз очікуємо удари в пів дрона по 2С-19. Ось вже має бути. Є! Знищили, так. Ціль уражена, і тепер крила повертаються на базу. Пошкоджень немає ніяких. Вона готова до наступного зльоту. Тільки треба перезарядити батареї і усе. І полетіли. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факт ICTV. Єдині новини. Офіс президента готує ще 4 нові безпекові угоди для України. Вони стосуватимуться оборонної підтримки, фінансів, гуманітарної взаємодії, заявив Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Найближчим часом щодо цих угод розпочнуться перемовини. Вони стануть одними з 30 таких безпекових угод із нашими партнерами, розповів президент. Ми ставили собі завдання, щоб це були різні країни і не лише країни НАТО, але всі однаково готові допомагати нам у захисті спільних цінностей. І це буде. Щоб не відбувалося у світі, нам потрібні свої інструменти для підтримки наших людей, для підтримки нашої держави, свої безпекові домовленості, які працюватимуть за будь-яких умов. Виїзд чоловіків за кордон за новими правилами. Без оновлених військово-облікових документів їх тепер із країни не випускають, навіть якщо є законні підстави для виїзду. Така нова умова діє вже майже тиждень із минулої середи. У чому новація? Кого вона стосується? Що треба знати? Які документи мати? Далі в сюжеті. Уже майже тиждень в Україні діє нове правило перетину кордону під час мобілізації. Стосується вона усіх без винятку чоловіків призовного віку. Тепер усі вони від 18 до 60 років повинні мати при собі оновлений військово-обліковий документ. Паперовий або електронний QR-код у додатку «Резерв плюс». Без нього із країни прикордонники не випускають, навіть якщо є законні підстави для виїзду. Потрібен запис про відстрочку або зняття з військового обліку. І окремо наголошую, що ті чоловіки, які мають право на перетин кордону через наявність відстрочки від призову або виключення з військового обліку, в своїх військово-облікових документах обов'язково мають мати такий запис про надання такої відстрочки або ж виключення з військового обліку. Якщо у прикордонників виникають сумніви щодо документів, усю інформацію перевіряють через систему «Оберіг». Ще в березні вони отримали до неї доступ. Якщо чоловік перебуває у розшуку, із країни його не випустять. Якщо такий факт встановлюється нашими інспекторами, то на місце викликатимуться співробітники поліції для того, щоб вони доставили таку особу до територіальних центрів комплектування. Загальна кількість відмов у перетині кордону через відсутність військово-облікових документів суттєво не зросла, запевняють прикордонники. Не знизився і пасажиропотік. Така ситуація не лише на Закарпатті, а й по всій Україні. Бо той, хто хоче виїхати, готується. За останні 6 днів до Словаччини з цієї причини не пустили лише 3 чоловіків. Люди попередньо вже були проінформовані, вони орієнтувались, вони знали, що, в принципі, ця категорія відповідально віднеслася від цього. Кількість чоловіків, які перетинають державний кордон України на виїзд, щоб кардинально вона зменшилась, то ні. На Закарпатті перед пунктом пропуску Ужгород-Вишня-Німецьке на кордоні зі Словаччиною черги майже немає. Всього 1,5 десятка машин. Чоловіків призовного віку у них мало. Ті, що їдуть за кордон, про новацію знають. Усі необхідні документи мають. Степан Горват, батько 3 неповнолітніх дітей, прямує в Чехію. Я свої дані оновив і думаю, що мене пропустять. Переживаю, звісно, кожен раз переживаюся. А так пропускали, думаю, теж пропустять. А от Петро Святкевич із міста Калуш уже повертається в Україну. Днем раніше без проблем виїхав до Словаччини. Має всі необхідні документи, їх швидко перевірили. Виїжджав по посвідченню, от і маю облікове тимчасове посвідчення, воєнний. Пустили без проблем, ну без жодних проблем. Перед пунктом пропуску Тиса-Захуй на кордоні з Угорщиною теж спокійно. Тут у черзі машин дещо більше. Нововведення не додало зайвих клопотів, твердять чоловіки. За змінами у законодавстві пильно стежать і дотримуються їх. Звичайно, дані оновлені і їдемо в системі «Резерв плюс». Швидко, без проблем, все підтягнуло, все добре. Перед кордоном чимало автобусів, рейсових і туристичних. Їхні пасажири – жінки та діти. Чоловіків призовного віку жодного, крім водіїв. Мусили його оновити всі дані, бо без того не можемо працювати. Просто не випускають за кордон. І по-друге, не хочеться заробити той штраф, бо це не маленькі гроші. А це пункт перетину кордону з Польщею на Волині.
Цим шляхом за кордон їдуть легковики, пасажирські та мікроавтобуси. Скільки вас? Один ви? Так. Військово-облікові документи ваші, будь ласка. Так, Резерв Плюс. Добре. Черга невелика, у ній 30 автівок і приблизно стільки ж бусів. Серед тих, хто очікує перетину кордону, Андрій. Він учасник бойових дій, через травму служити більше не може. При собі має військовий квиток. Для мене є підстава, що я інвалід другої групи. Все, оце моя підстава. Я до нього ще додаю посвідчення інваліда війни і все, і тоді виїжджаю. У відрядження до Польщі їдуть і ці чоловіки. Вони заброньовані на підприємстві, де працюють. Та до поїздки, кажуть, добре підготувалися, щоб не виникло проблем. Ми взяли з собою резерв, наказ про відрядження, документи, оригінали про бронювання, військові квитки. От такий має бути вклеєний він-код, має бути на сторінці написано, коли ти обновив дані. Прикордонники запевняють, проблеми з документами у чоловіків призовного віку майже не виникає. Із 17 липня на обох пунктах пропуску на межі з Польщею відмову отримали лише 30-ро. Відмовляється у випадку перебування особи в розшуку, якщо вона подана в органи національної поліції в розшук. З допомогою програмного забезпечення ми щитуємо інформацію про особу в системах відповідних і тоді приймається рішення. Уточнити свої військово-облікові дані можна ще й зараз. Прикордонники радять чоловікам, які мають законні підстави для виїзду за кордон, не зволікати і зробити це у будь-який зручний спосіб. Катерина Курбанова, Павло Лісіненко, Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич. Факти, ICTV, єдині новини. СБУ затримала на Миколаївщині інформаторку ФСБ, яка наводила ворожу артилерію по Очакову та його морській акваторії. Жінка входила до мережі інформаторів блогера-зрадника Сергія Лебедєва із псевдонімом Лохматий, який переховується в Донецьку та працює на російські спецслужби. До його телеграм-боту вона направляла геолокації підрозділів Збройних сил України, які обороняють портове місто. Для виконання ворожих завдань обходила місто та прилеглі території, де приховано фіксувало локації сил оборони. Нині прихильниці «Руского міра» загрожує до 12 років тюрми. Ця багатотонна машина нестримно торує шлях для піхоти будь-яким бездоріжжям і, вгризаючись у ґрунт, споруджує капоніри для артилерії і танків. Гібрид артилерійського тягача та бульдозера під назвою «БАТ-2» нині рідкісна, але дуже ефективна інженерна техніка на запорізькому напрямку. Цей загрозливий на вигляд майже 40-тонний гібрид артилерійного тягача та бульдозера – шляхопрокладач БАТ-2 – рідкісна інженерна техніка. Важелями велетенської махіни, ще радянського зразка, із прізвиськом «Силач» хвацько управляє 22-річний закарпатець на псевдо-оранж. Кермувати, жартує, неважко. Як машинка на пульті в дитинстві. 60 кілометрів на годину. Біля прифронтового селища вояки 534-го окремого інженерно-саперного батальйону 128-ї гірсько-штурмової бригади узялися прокладати новий шлях навпростець через занедбаний лісок. Бачив цю, то взагалі очі вилізнило, що за машина у мене така. Доброволець Оранж цим інженерним велетнем кермує вже понад півроку. За цей час разом із побратимами, приміром, зробили для новобранців полігон. Працювали ось за таких умов. А це ще була така непогода, падали дожді, пад стрягну. Кажуть, що гусенична техніка, вона не стряне. Ні, вона стряне і дуже сильно. Ближче до передової БАТ та інша інженерна техніка цього підрозділу 128-ї гірсько-штурмової риє капоніри та окопи. Забезпечувати рух для нашої піхоти, аби вони продвигалися. Переправи робимо. Саме більше, що ми працювали, це до противника було менше кілометра. Точно не скажу, десь метрів 700-800. Командир взводу 534-го окремого інженерно-саперного батальйону на псевдокум твердить, біля нуля завжди квапляться, бо для росіян подібна техніка та особливо фахівці – пріоритетні цілі. Коли людина сидить в окопі, біля нього є бліндаж, йому є куди сховатися. А коли така бандура, наприклад, працює, її ж видно там і нікуди не втечеш. Щоб підготовити одного інженера, це навіть фінансово три піхотинці можна підготовити, щоб зробити одного інженера. Фінансово, по часу. Для них це сама така машина, яку
яку вони бояться не то, що типу, вона може їх чим вдарити або ще щось, що може прокласти дорогу тим, що може їх вдарити. Уранж, зізнається, вже примітив, де біля прифронтових селищ міг би зробити шляхи своїм силачем. Щоправда, там небезпечно. Але, як буде наказ, звісно, рушать. Є десь такі дороги, що хлопці їздять в об'їзд. Можна зробити дорогу, щоб коротше було. Але там опасно з цим їздити, бо вони там зразу бачать і потім починаються там вже прильоти. Приходиться ризикувати, коли треба, то надо їхати. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТІВІ, єдині новини. Це всі новини на цьому ець. Більше за 15 хвилин. Побачимось. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.